Батько античної трагедії. В історії античної культури Есхілові належать лаври батька трагедій. Старший у трійці найвидатніших давногрецьких трагіків, він здійснив важливі перетворення в будові театральної вистави, які визначили напрям подальшого розвитку драми. Есхіл автор близько 90 трагедій. Ви вже знаєте, що драматурги Еллади – Особисто відповідали за сценічне втілення своїх творів, тож з огляду на чималі витрати часу і сил, ця цифра видається надзвичайно вагомою. Достеменних свідчень про життя Есхіла до нашого часу збереглося небагато. Відомо, що народився він близько 525 року до нашої ери у шляхетній сім'ї в місті Елевсіні. За молоду митець став свідком повалення тиранії і демократичного реформування суспільства, а в зрілі роки взяв участь у найзначніших битвах греко-перських війн. Загальне визнання Есхіл здобув не відразу. У 500 році до нашої ери він уперше заявив про себе як трагік і лише за 16 років переміг у театральному змаганні. Приблизно такий самий час пішов на те, щоб вибороти титул першого драматурга Афін. Протягом цього періоду Есхіл постійно зміцнював здобуту славу новими перемогами. За різними відомостями їх було від 13 до 28. Варто зазначити, що сам митець не надто пишався літературним успіхом. За переказами він називав свої твори крихтами від бенкету Гомера. тим часом як свої ратні подвиги оцінював значно вище за творчі досягнення. Близько 472 року до нашої ери драматург перебрався на Сицилію. Деякі вчені пов'язують цей період з його поразкою у творчому поєдинку з молодим трагіком Софоклом. Там на Сицилії Есхіл і завершив свій життєвий шлях. До Есхіла трагедія була по суті хоровим твором, де діяв один актор, який виступав лише співрозмовником хору. Метець вивів на сцену другого актора, ця незначна на позірну. Новація мала вельми вагомі наслідки. У драматургів з'явилася можливість скоротити партії хору, розширити діалоги і насамперед увести в сюжет більшу кількість дієвих осіб, а отже, збагатити сюжет подіями. Саме Схіл. За припущенням фахівців, завів моду на розкішні костюми, маски і різноманітні технічні пристрої для театральної вистави. Сценічну дію він урізноманітнював танцями, для яких сам придумував фігури. Як і більшість античних митців, Есхіл черпав матеріал для своїх творів переважно з міфів. Він вірив у богів, однак вважав, що їхні взаємини з людьми мають визначатися земним розумінням. Справедливості. Саме на цьому, згідно з уявленнями драматурга, ґрунтується людське життя і світова гармонія. Заклик, нехай же правий буде правий, яким завершується одна з трагедій Есхіла, можна вважати своєрідним епіграфом до всієї його творчості. Аристократ за походженням Есхіл виступав на боці освіченої еліти, що боролася з дикістю і варварством, успадкованим суспільством від минулих століть. Демократ за переконаннями, він обстоював ідею вільного розвитку людської спільноти, спрямованого на досягнення загального благоденства. Ці погляди відобразилися і у творчості митця. Його персонажі. Це потужні героїчні характери, які в умовах трагічних випробувань утверджують моральну велич і духовну силу особистості. Свої трагедії Есхіл компонував у трилогії. На жаль, до нашого часу збереглося лише сім його творів і понад 400 фрагментів. Проте навіть ця часточка величного доробку давньогрецького драматурга посутньо вплинула на розвиток світового театру. До найпопулярніших творів Есхіла належить трагедія Прометей Закутий. Цілком імовірно, що вона теж входила до складу трилогії, збереглися уривки з визволення Прометея і Прометея, Вогненоносця, але довести, що ці тексти справді є частинами трилогії, нині неможливо.